Випускні для 11-класників відгриміли, а вже після учні наполегливо здавали зовнішнє незалежне оцінювання. У Дніпропетровському регіональному центрі оцінювання якості освіти повідомили про закінчення основної сесії ЗНО. Цього року на Дніпропетровщині понад 32 тисячі абітурієнтів взяли участь у тестуванні. Максимальна кількість пунктів тестування була задіяна. Близько 170 у Дніпропетровській області, понад 70 у місті Дніпро. Пункти тестування створювали в закладах всіх типів, тобто це не тільки школи, це заклади вищої освіти, фахової передвищої освіти, професійно-технічної освіти. Цьогоріч предмет англійська мова став одним з найпопулярніших серед абітурієнтів. Найвищий результат отримали 210 осіб, з них 8 з Дніпра. У Дніпропетровському регіональному центрі якості освіти нагадують про те, що учасники ЗНО можуть направити апеляцію у наступні 5 календарних днів після закінчення тестування з того чи іншого предмету. Подати оскарження щодо результатів предметів, які проходили до 22 червня, вже не можна. А ось математика, оголошена 19 червня, ще може бути оскаржена і сьогодні. Останній день подачі апеляційних заяв на тест з математики – 23 червня. Тест з української мови, літератури, української мови, біології – оголошуються їх результати 25 червня і можуть бути оскаржені протягом 5 днів календарних з дати оголошення результату, і географія, останній тест, оголошується 26 червня. Але все не так просто у процедурі оскарження. Школярі повинні пам'ятати про те, що у разі подання апеляції перший результат фахівці анулюють. І після підрахунку результат може або підвищитися, або стати нижчим. Будь-яка апеляційна заява має бути мотивованою. Приклади мотивованих апеляційних заяв. Учасник бачить, що його цифра в бланку з математики була неправильно розпізнана. Наприклад, відповідь 12,6 було розпізнано як 2,6. Одиниця була написана нечітко. І таким чином це привід оскарження результату, це подача апеляційної заяви для того, щоб підвищити бал. Нагадаємо, випускники, які не змогли потрапити на основну сесію ЗНО за станом здоров'я, зареєстровані на додаткове тестування. Перший тест додаткової сесії відбудеться 29 червня.